Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. ЗНО стартує у визначений термін 25 червня. Цьогоріч випускники, крім ручок і документів, повинні мати маску і антисептик та дотримуватися дистанції. Новий благодійний транш. 7 лікарні Кам'янського передали апарати штучної вентиляції легень та захисні костюми. Особливі іграшки для особливих дітей. Забавки розвивають моторику, активізують розумову діяльність, стимулюють рухову активність. Карантинної ізоляції на спортивний майданчик. Так зараз проходять тренування 20 бадмінтоністів області, які входять до національної збірної. Займаються на майданчику СК «Метеор». І тепер про ці та інші події більш детально. Транспорт Дніпра поступово повертається до нормального робочого ритму, але про карантинні правила все одно не забувають. Щодня перед виїздом автобуси та міський електротранспорт обов'язково дезінфікують, кажуть у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. Маршрути відновлюють роботу щодня, виходять на лінії і нові комфортабельні автобуси. З 24 червня планується вихід на кільцевий маршрут номер 146А. Автобусів першого класу. Тобто по маршруту 146Б ми вже бачили, це великі автобуси Volvo. Завтрашнього дня поїдуть і по 146А, ще додаткові 6 спочатку великих автобусів. Це будуть автобуси Volvo та 2 автобуси Mercedes. І поступово зараз вони проходять покраску, ці автобуси. Поступово будуть додаватися ще великі автобуси. Плануємо до кінця літа, щоб їх буде на маршруті 146А 12 одиниць. Карантин послабили, але не скасували. Дніпропетровщина – лідер в Україні за кількістю складених адмінпротоколів за порушення карантину. Про це під час прес-конференції на відкритому повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. Від початку пандемії в Україні правоохоронці склали 2342 протоколи. Зазвичай мешканці не дотримуються маскового режиму у транспорті та магазинах. Певні обмеження залишаються, але в загальному карантин у нас вже перейшов в четверту стадію послаблення і багато вже обмежень знято. Що залишається? Які обмеження залишаються? Перш за все, залишається обов'язкове знаходження в масках в громадських не місцях, а саме в громадських закладах. Також обов'язково знаходження в масках. Маска не просто на людині має бути, а саме там зараз законодавець каже, що вона має закривати ніс та рот в громадському транспорті. І за цим мають слідкувати безпосередньо перевізники. Тому, коли водії вас не пускають в транспорт без маски, зрозумійте, вони несуть за це відповідальність. Нове устаткування та засоби індивідуального захисту – то справжня зброя для тих, хто на коронавірусному фронті. Апарати штучної вентиляції легень та захисні костюми передали міській лікарні номер 7 Кам'янського. Медзакладу, який є опорним у боротьбі з коронавірусом, допомагають не тільки коштом міського бюджету, долучаються і благодійники. Більше знає наша Вікторія Вахрушина. 7-ма міська лікарня Кам'янського спеціалізується на лікуванні хворих на коронавірус, тому там завжди на часі засоби індивідуального захисту та нове обладнання. Цього разу в медзакладі з'явилося кілька високоефективних апаратів штучної вентиляції легень. Для нас це дуже важливо, тому що апарати ІВЛ сучасні, вони можуть працювати як з дітьми, так і з дорослими. Тут велике кількість функцій. Лікарі наголошують, прилади найперше стануть у пригоді тим пацієнтам, у яких тяжка форма COVID-19. Це дуже сучасний іскусний апарат, причому це апарат експерт-класу. Тобто апарати експерт-класу, вони дозволяють проводити вентиляцію легких, так званих, інтелектуальних режимах. Соответственно, дуже велике кількість самих цих режимів і дуже велике кількість параметрів точного моніторингу. Крім інтелектуального обладнання, медикам передали кілька сотень захисних екранів, бахіл та костюмів біозахисту. У нас сьогодні є певний запас, великий запас, який ми сміло можемо
пользоваться. И благодаря этим средствам защиты у нас есть достижение, ни один медработник сегодня еще не заболел. Це не перший транш, який отримує 7-ма лікарня Кам'янського. Респіратори і маски високого класу захисту, медичні окуляри та антисептики, експрес-тести для виявлення коронавірусу. Це все, без чого не можуть обійтися медики на коронавірусній передовій. Медзакладу, який опорно у боротьбі з COVID-19, допомагають не тільки коштом місцевого бюджету, долучаються й благодійники. За средства городского бюджета был приобретен крайне необходимый портативный аппарат УЗИ. Область приобрела портативный рентген-аппарат. Также не безучастливы были и благотворители. 7-я городская больница получила средства защиты, а также получила 2 аппарата ЕВЛ. На сьогодні у Кам'янському зафіксовано 44 випадки коронавірусу. 40 пацієнтів вже одужали. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». В обласній лікарні імені Мечникова продовжують рятувати українських захисників. 3 бійців минулого тижня доправили гвинтокрилом із зони проведення операції об'єднаних сил. Хлопці підірвалися на міні на Луганщині та отримали серйозні поранення. 2 вояків уже перевели до військового шпиталю, а 3-й – 25-річний Роман у важкому стані. Він поки що на лікуванні в політравмі мечки. Військовий виконував бойове завдання і натикнувся на протипіхотну міну. У нього численні поранення рук та ніг, опіки обличчя. Ми проводили первоначальну інженерну розвідку місцевості. Наткнулись на мінне поле противника. В настоящее время ему оказывается помощь, идет хорошая положительная динамика. Придется провести нашим офтальмологам еще ряд операций по спасению зрения. ЗНО стартує у визначений термін 25 червня. Статистика захворюваності на COVID-19 дозволяє провести в Україні зовнішнє незалежне оцінювання. Про це на брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Скасування тестування передбачено, якщо показник активних хворих на COVID-19 становитиме 60 випадків на 100 тисяч населення. На сьогодні він менше 50 на 100 тисяч українців, наголосив очільник МОЗ. Тож проведення ЗНО нічого не загрожує. Основна сесія стартує 25 червня тестуванням з математики. Завершиться 17 липня тестами з хімії. Активних хворих – це ті люди, які безпосередньо зараз хворіють на коронавірусну хворобу. Тобто не загальна кількість людей, яка захворіла, а ті, які хворіють. На сьогоднішній день цей показник складає близько 48 на 100 тисяч населення. Тому проведення зовнішнього незалежного оцінювання в нашій країні можливо. І ці показники, які встановлені відповідно нашою комісією з ТЕБ-ТНС, він зараз не перевищений. І тому проведення зовнішнього незалежного оцінювання відбудеться в нашій країні. Цьогоріч випускники, які складатимуть зовнішнє незалежне тестування, крім ручок і документів, повинні мати маску та антисептик, дотримуватися дистанції та перш ніж сісти за парту, виміряти температуру. Такі карантинні вимоги. Як будуть убезпечувати дніпровських школярів, перевірили фахівці Держпродспоживслужби. У рейд з ними вирушила і наша Дар'я Пшенична. В аудиторії цього року, згідно медичних рекомендацій, дотримуємося відстані між учасниками не менше, ніж 1 метр 20 сантиметрів. Коли діти будуть тільки підходити до пункту, ми будемо вимірювати температуру безконтактним термометром, будемо дотримуватися дистанції. Ми підготували в туалетних кімнатах засоби індивідуального захисту для того, щоб уникнути контакту і зараження вірусними інфекціями. За таких умов випускники складатимуть ЗНО 2020. Правила продиктував карантин. Окрім ручок та документів, випускнику бажано мати при собі маску і антисептик. Навчальний заклад номер 135 вже неодноразово збирає у своїх стінах ЗНОшників. Та цьогоріч учні мають дотримуватися правил, тільки не переступивши поріг. Зберігаючи соціальну дистанцію, діти проходять в рекреацію, де їх зустрічають медики. Тут на певному
на певній відстані. Медики їм замірюють температуру. Допустима температура 37,2. Якщо понад, до тестувань можуть не допустити. Особливо, якщо самопочуття погіршується. Ті, хто скринінг пройде, може обробити руки санітайзером або помити у вбиральні. Далі до аудиторії. На підлозі – розмітки з дистанцією. На стінах – напрямок руху, у якому мають проходити учні, аби менше контактувати. При вході до класу – знову антисептик для рук. Парти розташовані на відстані. Для того, щоб зберігати соціальну дистанцію, ця відстань становить 1,20 м. В аудиторії дозволяється 15 учнів, тобто не більше. У Дніпрі незалежне тестування проходитиме у 33 пунктах. Всі вони облаштовані у навчальних закладах. Ми отримали 4 захисні костюми, маски, в яких будуть працювати наші лікарі. Ми отримали вимірювачі температури, близько 800 масок, тобто із розрахунку 1,5 маски на одну людину. На кожному пункті працюватимуть і медики. В закладі, де проводиться тестування, повинен чергувати медичний працівник, який проводить і температурний скринінг, і слідкує за станом здоров'я дітей. Це може бути як одна особа, так і дві особи. Це все залежить від тої кількості дітей, яка бере участь у тестуванні. На Дніпропетровщині 80 закладів, у яких проводитиметься ЗНО. Найбільше їх у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Будівництво, освіта та космос. У таких сферах Дніпропетровщина планує розширити співпрацю із Францією. Про це говорили під час першої зустрічі голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко та надзвичайний повноважний посол Французької республіки. В області восени планують відкрити офіс євроінтеграції. Там проводитимуть майстер-класи, запрошуватимуть відомих іноземних митців, розповідатимуть про гранти для бізнесу та можливості навчання і стажування за кордоном. Традиційний фестиваль «Французька весна» цьогоріч планують провести восени, якщо карантин не завадить. Цікавими, зазначили, були б і спільні проєкти у космічній галузі. Так само ми згадали про проєкти в сфері космосу. Наші обидві держави є космічними державами, а Дніпропетровщина є космічною столицею, можна сказати, України, тому ми вбачаємо можливості для спільної роботи. Про Щава і музику. Парламентський комітет транспорту та інфраструктури підтримав законопроєкт про заборону акустичного насилля. Документ винесли на розгляд до Верховної Ради. Якщо депутати його підтримають, то у громадському транспорті буде табу на музику, звуки фільмів та інші сигнали. Виняток – інформація про рейс. У таксі чи під час екскурсії водій зможе увімкнути музику тільки за згодою пасажира. Как указано в пояснительной записке к законопроекту, практика трансляции в салонах общественного транспорта громких звуков, а именно музыки, фильмов, радиопрограмм и так далее, приобрела массовое распространение и создает дискомфорт для многих пассажиров. Как считают парламентарии, такая ситуация нарушает естественные права на личное пространство и тишину во время поездки в общественном транспорте всех видов. Ми поцікавилися у дніпрян, як вони ставляться до можливого нововведення. Одні – заборону музики у громадському транспорті схвалюють, інші ж переконані – музика в салоні – то невід'ємна частина ранкового настрою. Слава Богу, головне, щоб шансон закрили навсегда. Не нравится мені. Ну, хоч голову висовую в окно. Музику можна відмінити, а лучше зробити музику, яка не буде якоїсь особливої там шансон или какого-то особого рокового направления, а легка, спокійна музика, возможно, я так. Знаєте, яка щоб музика була така, яка-то релаксируюча. А от это гоп-стоп со смыком там, это ну, никому не интересно. Ну, это какое-то настроение пассажирам. Задор какой-то хоть с утра. В советские времена, когда мы шли на завод, у нас была задорная музыка, бравая такая. Ну, это какой-то заряд энергии. Пам'ятати історію, пишатися перемогою над нацизмом та вшановувати ветеранів. Про досвід, який має Словаччина, розповів у Дніпрі депутат Європарламенту Мирослав Радачовський. Він приїхав у місто на запрошення голови регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадія Гуфмана. Разом вони вшанували пам'ять загиблих героїв у найкривавішій війні ХХ століття та поспілкувалися з громадськістю. Говорили про перемоги та поразки сучасності. Подробиці у наступному сюжеті.
На запрошення голови регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадія Гуфмана до Дніпра завітав євродепутат та відомий політик Словаччини Мирослав Радачовський. Каже, не міг не приїхати, бо про форсування Дніпра у 43-му багато чув ще з дитинства. Його батько був активним учасником іноземного антифашистського супротиву та брав участь у боях за Київ. За роки війни отримав 12 поранень і відзначав славетну перемогу у Празі. У нього була награда, хрест Богдана Хмельницького. І він завжди, як мальчику, мені об цьому говорив. Він говорив о своїх друзях, о русських, українських, узбеках і всіх. Говорив о тому, як вони воювали. Мирослав Радачовський вважає, у його країні переможців у війні над нацизмом шанують більше, ніж в Україні. Зі свого боку, Геннадій Гуфман з ним сперечатися не став. Переконаний, у нас часто історичну правду підмінюють політичними інтерпретаціями, тому і ставлення до історичних подій змінюється. Аби українці не забували минуле, за підтримки голови регіональної партії організації ОПЗЖ Геннадія Гуфмана нещодавно створили кінострічку про початок війни. Кожна країна, кожне государство, кожен народ, тобто, як би, має говорити о той війні, в першу чергу, в якій він прийняв участь. Да? І якщо ми розуміємо чітко, що ну, для нас, для нашої країни, для нашої родини, це почалося 22 іюня, як Велика Отечественна війна, закінчилась 9 мая, як победа в Великій Отечественній війні, то ми не повинні там заміняти і підміняти історію, давати це робити другим. Забуваючи про одну війну, не уникнути іншої, вважає Мирослав Радачовський. Він зазначив, у його країні Словаччині вільно розмовляють різними мовами, а завзято борються лише із корупціонерами. До того ж, роблять це успішніше, ніж в Україні. Ми кожен рік слышим о том, що ми стрілюємося в Європу, да? Так давайте да, і в Європу стремиться тогда тоже настоящую, не придуманий какой-то образ, де действительно люди мають можливість говорити на родном языке, де СМІ можуть доносити інформацію на том языке, на котором люди хотят його слышать. Депутат Європарламенту Мирослав Радачовський розповідав про власну країну, батька та військовий подвиг слов'янських народів у боротьбі з нацизмом з великою шаною. Голова обласної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман зазначив, в Україні треба повертати народну пам'ять. І зі свого боку для цього роблять чимало. Щорічно 9 травня відзначають День перемоги та дякують за життя воїнам-визволителям, яких вже залишилося мало. Кажуть, лише пам'ятаючи минуле, можна будувати гідне майбутнє. Оксана Корнєва, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Послуга є малятко у будь-якому ЦНАПі Дніпропетровщини. Наразі до цього готові всі центри надання адмінпослуг області. Вони першими в Україні успішно пройшли необхідне тестування, повідомили в департаменті економрозвитку облдержадміністрації. Новий сервіс є малятко держава запустила цьогоріч, аби максимально спростити батькам оформлення документів на новонародженого. Це комплексна послуга, яка поєднує 10 в одній – від свідоцтва про народження до встановлення громадянства дитини. Особливі іграшки для особливих дітей, забавки для дітлахів з особливими потребами не лише розважають, а й розвивають. Іграшки сприяють розвитку моторики, активізують розумову діяльність, стимулюють рухову активність. Навчання у форматі гри – невід'ємна частина роботи реабілітаційного центру Підгородного. Фахівці центру переконані, дитину з інвалідністю цілком реально соціалізувати. Допомагають у корекційній педагогіці іграшки. Як це відбувається? Далі в сюжеті. Опа! Сюди-сюди. Давай, квадрат. Саме через гру тут вчать базовим навичкам та допомагають пізнавати світ. Дитячий церебральний параліч, черепно-мозкові травми, затримка психічного розвитку та аутичний розлад. Ось стислий перелік захворювань, з якими працюють у реп-центрі Підгородного. У 5-річної Кіри ДЦП вона опановує нові кольори та слова. І тут у нагоді стають іграшки. Мама дівчинки відзначає, така методика дієва. Діти займаються в ігровій формі. У мене Кіра така хохотушка, що сміх її слышно на
весь коридор. Вот, поэтому здесь как бы стараются найти контакт с ребенком, увлечь его, промотивировать в игровой форме. И поэтому как бы хорошо работают специалисты. Оббивати пороги спеціалізованих установ мати почала, коли доньці було 9 місяців. З того часу Кіра пройшла чимало реабілітацій. Контактувати із соціумом її вчили і іграшки. Вони для дитини і джерело нової інформації, і активатор рухів, а ще пробуджувачі цікавості до навколишнього світу. Прогрес є однозначно. У Кіри тяжела форма ДЦП, у нас підгрупа А. То есть на данный момент, как бы учитывая, что ребенок в свое время не мог не держать голову, не сидеть и так далее, вот сейчас она уже сидит самостоятельно, она ползает на четвереньках и очень близка к ходьбе. Поэтому я надеюсь, что в конечном итоге мы как бы победим, скажем так, в этой игре. Вперше у реп-центрі і Марина з донькою. В Олесі ДЦП. Мати каже, заняття тут з особливими дітьми також проходять по-особливому. Проходять здесь очень интересно, необычно, я бы сказала, нестандартно, потому что те реабилитации, на которых мы были ранее, они больше акцент делают на физические какие-то способности ребенка, а здесь и больше, вот мне кажется, на интеллект. В реп-центрі підхід комплексний. Вправи на дрібну моторику активізують в дітей відповідні відділи мозку. Це дає поштовх для розвитку мовлення дитини. У поміч – олівці, фігурки, пальчикові фарби, кінетичний пісок та м'ячики. Коли локоть прямий, у нас захват становиться. Лучше, молодець, отлично, умниця. Ага, молодець, отлично, нравится девочки. Давай, Таня, давай. Молодець. Психологи зазначають, окрема роль в лікуванні та реабілітації особливих дітей – музичних іграшок. Вплив музики на емоційну сферу дитини потужний. Олесі найбільше до вподоби барабани. Да? Молодець, отлично. Спеціалісти наголошують, кожна дитина полюбляє забавки. Через гру дитина пізнає світ. У сонячних діток важливо активізувати тактильні відчуття. Тож на перший план виходять забавки, приємні на дотик. А ось іграшки для дітей з ДЦП не мають бути занадто складними. Дуже здорово, що у нас є така штука. Вона дає определену безпечність, коли дитину хочеться почувствувати. Всі дітки, насправді, люблять ці закриті поміщення. Після того, що ми там можемо закритися, або я ребенка могу закрыть и шторки, и окошко, и он там как бы включается. Он берет свои игрушки, те, которые он хочет, и начинает вести определенную деятельность. У Підгороднинському реабілітаційному центрі переконані, дитину з інвалідністю можна соціалізувати. Грамотно підібрані іграшки і прогрес в розвитку дитини неминучий. А ще терпіння та труд, помножені на доброту та любов, обов'язково принесуть свої плоди. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Не поділили дорогу. У Дніпрі на перехресті проспекту Поля та вулиці Ульянова зіткнулися дві автівки. За словами поліціянтів, причина аварії – порушення правил дорожнього руху. Водій легковика намагався проскочити на червоне світло. У нього врізалася 73-я маршрутка. Кермувальники та пасажири не постраждали. Натомість доведеться лагодити обидва транспортні засоби. Маршрутка їхала по Олександра Поля. Ага. А со стороны Днепр-арены выезжала дача Логан. Перекресток тут получается, дальний засветился светофор на 11 секунд быстрее загорается. И получается, он выехал на красный и ударил маршрутку, зацепил. Все живы-здоровы. Знову зруйнувався понтонний міст під Нікополем. Ним неможливо проїхати. Цього разу він не витримав вагу 10-тонної вантажівки. Одна із секцій провалилася під вагою фури. Тепер місцевим жителям доведеться ходити пішки, поки переправу полагодять. Вперше понтонну переправу довелося перекривати одразу після монтажу через дефекти зборки. Мешканців згорілих квартир у Кам'янському підтримують фінансово. Про це повідомив під час оперативної наради міський голова Андрій Білоусов. Він доручив до 1 липня виплатити власникам 24 квартир згорілого будинку по вулиці Дубініна 5 по 10 тисяч гривень. Це на відновлення документів, придбання необхідних речей. Крім того, на черговій сесії депутати розглянуть питання про компенсацію погорільцям вартості житла. Іншим бажаючим виділять кошти на ремонт квартир.
квартир і житлового фонду міста. Нагадаємо, 14 червня о 4-й ранку в Кам'янському загорівся дах житлового будинку. Мешканці 12 квартир лишилися без даху над головою. Сьогодні люди розселені по гуртожитках. Як зняти каблучку? Майстер-клас дали рятувальники чоловіку, який не міг самотужки зняти обручку. На допомогу 19-річному хлопцю приїхало відділення аварійно-рятувального загону головного управління ДСНС. Надзвичайники розпиляли перстень за допомогою ножівки та зняли його з пальця. З обручкової пастки хлопця визволяли 5 рятувальників. З карантинної ізоляції на спортивний майданчик. Так зараз проходять тренування найкращих представників бадмінтону Дніпропетровської області. Наразі 20 бадмінтоністів, які проходять до національної збірної, тренуються виключно на майданчику СК «Метеор». Готуються до Кубку України, який запланований на осінь. Бачив підготовку спортсменів наш В'ячеслав Куліш. І опять вистрілені удари, зіграли м'яко. Старший тренер збірної України Владислав Друщенко пояснює, як правильно виконувати ігрові вправи. Так проходить звичайне тренування дніпровських бадмінтоністів. На спортивному майданчику одночасно тренуються 20 збірників України. Серед них і дорослі, і юніори. Під час карантину вони успіли скучити за спортивним життям і змаганнями, каже 19-річний майстер спорту та срібний призер юніорського чемпіонату Європи Данило Боснюк. Да, чесно, я дуже скучився за тренуваннями, за таким легким волнением, да, на площадке, хорошее волнение, в хорошем смысле. Очень не хватает путешествий, даже тех же, да, немножко сменить обстановку, да, поїхати в другу країну, побачити, як люди грають, щось взяти у них. Уже місяць спортсмени тренуються на базі спортивного клубу «Метеор». Спочатку було важко втягнутися у тренувальний цикл, натомість зараз бадмінтоністи вже звикли до навантажень, розповідає майстерка спорту і вихованка місцевої спортивної школи Євгенія Паксютова. Цьогоріч вирішила перейти із парного розряду в одиночний. Зараз втягнулася, тому що ми пройшли цикл такий підготовительний, базовий. Зараз ми якби підійшли більш нагрузкам, и сейчас очень хорошо выдерживаю нагрузки. Я думаю, у меня была предрасположенность к одиночке, к одиночному разряду. И как бы пока все получается. Наразі спортсмени тренуються двічі на день. Вранці – тренажерний зал і силова підготовка, увечері – бігова програма. Іноді за тренувальну добу вони пробігають до 30 кілометрів. Літом завжди закладається общая физическая подготовка и специальная физическая подготовка спортсмена. Это там бег, тренажерка условно. Ну, ты занимаешься своим телом. После того, как ты, допустим, да, забил руки, там, ноги, ты выходишь и работаешь на технику для того, чтобы на усталости перебивать валаны. Звичних тренувальних зборів для бадмінтоністів-збірників не передбачається. До осені підготовка проходитиме на домашньому спортивному майданчику. Найближчий старт для спортсменів – Кубок України. Він запланований на вересень. В'ячеслав Куліш, Борис Єфимов, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше добрих новин. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре.